Добрий вечір, шановні телеглядачі. Вчора відбулася чергова сесія Одеської міської ради. Було ухвалено багато важливих для одеситів рішень, серед яких були, на жаль, і скандальні. Спробуємо сьогодні розібратися в них за допомогою наших гостей. В гостях у нас депутати Одеської міської ради Ольга Квасніцька та Лілія Леонідова. Вітаю вас, шановні гості. Вітаю. Але перед початком нашої бесіди, як завжди, я хочу нагадати телеглядачам, що ми традиційно проводимо інтерактивне опитування, і сьогодні хотілося б дізнатися вашу думку ось з якого питання. Хто більш винен в безкарному, щосесійному пограбуванні Одеси? Три варіанти відповіді ми маємо. Якщо ви обираєте перший і вважаєте, що влада, яка за хабарі не реагує ні на що, дзвоніть за телефоном номер 728-0170. Якщо обираєте другий варіант і вважаєте, що громада, яка не виборює справедливість, дзвоніть за телефоном номер 728-0171. І якщо ви обираєте третій варіант і вважаєте, що виборці, які раніше голосували за Труханова, дзвоніть за телефоном номер 728-0172. Крім того, якщо у вас виникнуть питання до наших гостей, телефонуйте до прямого ефіру за телефоном номер 728-7207. Отже, шановні гості, а почати нашу бесіду я пропоную з перегляду сюжету якраз на тему сесії міської ради, а потім поговоримо про всі ці рішення, які були ухвалені на цьому сесійному засіданні. Добре? Добре. Будь ласка, увага на екран. Сессия городского совета началась без опоздания, но с сюрприза. Наш городской голова вдруг заговорил на украинском языке, ну или почти на украинском. Во всяком случае, ему казалось, что он говорит на государственном языке. Какие будут пропозиции дополнения до порядка данного? Впрочем, радость по поводу внезапной украинизации головы казалась сильно преждевременной. Очень скоро Геннадий Труханов перешел с ломаного украинского на свой обычный ломаный русский. Многие в зале гадали. Возможно, такой резкий скачок в государственном сознании головы был связан с вопросом о регламенте, который, как известно, был в повестке дня и включал в себя в том числе обязательство чиновников и депутатов проводить собрания именно на государственном языке. Но депутаты быстро решили этот вопрос вообще снять с повестки дня, так что и язык, и ограничение допуска общественности, который также входил в данный вопрос, остался пока не принятым. Но радоваться было рано. Следующий весьма спорный проект решения о выделении нескольких десятков миллионов на муниципальную безопасность прошел почти на ура, несмотря на то, что ряд депутатов высказались против. Коли ми ознайомилися сьогодні з даною програмою, ми побачили з вами, що дані зміни вносяться щодо збільшення об'єму фінансування на 26 мільйонів. Саме виникає питання, це на безпеку одеситів? Ні. Побачимо, що в черговий раз ми отримуємо можливість закупити одяг фірмовий на практично 2 мільйони. На 13 мільйонів ми будемо закуплювати обладнання для комунальної установи. Тому, знову ж таки, питання доцільності таких змін, бо сьогодні небезпечними для одеситів є будинки, транспортні, маршрутні такси, дороги. Но, как выяснилось, опасность от отвратительных дорог, от отваливающихся балконов и глыб с карнизов домов, от разваливающихся маршруток, исходящих с рельсов трамваев – ничто по сравнению с порчей лавочек в парках, от которой нас будут ограждать усиленные ряды муниципалов и с той опасностью, которую несут в себе общественные активисты, приходящие на сессии в мэрии вот с такими ножами. Посмотрите, как иногда к нам сюда приходит сессионный зал. Общественные активисты. Вот с такими ножами. Я не говорю про огнестрельное оружие. О том, что наша городская власть умеет без ножа резать, можно сказать, убить все вокруг, отметил активист Виталий Устименко. Те, що виділили додатково муніципальні варті нашим, от бачите, в якій кількості нас охороняють. Кожного активіста, людей по 6, по 7 в сесійній залі, на кожного журналіста, ви можете почувати себе в безпеці тепер. На 6 мільйонів більше в безпеці можете себе почувати. 17 мільйонів, які були дофінансовані на зарплати на рік минулий, їх було недостатньо, тому що штат, як ви знаєте, муніципальної варти збільшується, тому що нам треба більше безпеки. Ви ж чули запальний спіч про безпеку? От тепер ми маємо відчувати себе в безпеці. Тепер не будуть красти лавочки в парках,
пишемо собі. І ми активісти з ватокенними ножами і пістолетами тепер, очевидно, матимуть якісь більші проблеми з тим, щоб ці ножі і пістолети якось. Я не знаю, важко коментувати маразм. Ще о странностях. У входи в сесійний зал на столі самого початку засідання красувалось відро, доверху заповнене презервативами. Но якщо ви думаєте, що це було спеціально для депутатів, так сказати, з намеком на їх дальнейшее нерозмноження, так нет. На самом деле это был такой креатив, устроенный сторонниками принятия программы по защите от ВИЧ, СПИД, гепатита, туберкулеза и наркомании. В зале по поводу данной программы разгорелась нешуточная дискуссия. Однопартийцы мэра настаивали на ее принятии, депутаты, которые представляют оппозицию, наоборот, не желали за нее голосовать. Возможно, все дело в сумме, которую собираются разделать под предлогом помощи больным и страждущим. Программа не проработана, она не подготовлена. Мы консультировались со специалистами в сфере медицины, которые дают свои рекомендации. То есть мы все-таки настаиваем на том, чтобы эта программа была доработана и позже внесена в сессионный зал. В том виде, в котором она сегодня подавалась, голосовать за нее нельзя. Предлагается 60 миллионов из городского бюджета направить на мероприятия, которые четко не прописаны. Мы не можем проконтролировать использование денежных средств. И еще о заботе о детских властей и нуждающихся, в данном случае детей, больных туберкулезом. Один из немногих противотуберкулезных детских санаториев «Ласточка» приказал долго жить. А все потому, что чиновники решили лечить детский туберкулез в санаториях неэффективно. В общем, сессия прошла весьма результативно с точки зрения раздачи земли и бюджетных миллионов. Впрочем, ничего эдакого в действиях как своих, так и подчиненных наш городской голова не замечает. А кто думает по-другому – враги. Пресса – подкупленная, в том числе и журналисты BBC. Как известно, накануне вышел сюжет с расследованием по Труханову. Интересно, а знает ли Геннадий Труханов, что BBC – это СМИ с мировым именем и репутацией? И до Труханова им никто никогда ничего не подсовывал. Вопрос, как говорится, в лоб. Вы знаете, кто такой Фомичев? Печально за тех журналистов, которые это делают. Ну, можно, конечно, я понимаю, что работают журналисты за гонорары, но хотя бы иногда получить документы соответствующие, подтверждающие что-либо, эту всю говорильню. А все эти частности, кого я знал, кого я не знал, вы скажите, пожалуйста, те, кого вы перечисляете, это что люди? Осужденные, преступниками объявленные. Например, я не был судим и не привлекался никогда. Ну, за исключением того, что сейчас идет расследование. Последнее можно исправить, как известно, о намерении довести дела до конца, в том числе по краяну, аэропорту и дорожным махинациям, в тот же день еще раз заявил глава НАБУ Артем Сытник. Ось така сесія. Багато питань було в порядку денному. Не всі вони увійшли у наш сюжет. І багато було розглянуто питань. Я пропоную розглянути найбільш такі резонансні і найбільш скандальні питання. І на ваш погляд, які рішення можна такими вважати? Може, земельні? Як ви вважаєте? З чого почнемо, скажімо так? Ну, на самом деле, действительно, земли, как обычно, раздали очень много. Слава Богу, что сейчас есть закон, ограничивающий пока временно раздачу коммунальной властности. Поэтому сейчас упор на землю, раздача земли. Действительно, раздали очень много, но помимо земельных вопросов были еще резонансные вопросы, там, связанные с тем же выделением денег на муниципальную охрану. Сейчас коллега более детально расскажет. Программа ВИЧ-СПИД, которая вызвала много разногласий. Затем были вопросы, допустим, выделения средств для детей, для жилья детей-сирот. Что еще такого запоминающего для строительства жилья для бюджетных людей, бюджетников, работников бюджетной сферы. То есть сессия достаточно была насыщена такими жизненно важными вопросами. Допустим, принятие программы «Безопасный город Украины» и так далее. Что касается земли, да, действительно, ее роздавали. Ось я пропоную з цього і почати. Йдеться, одне з питань було про зелені зони, про земельну ділянку, зелені зони, що примикають до території школи-інтернату номер 91, якщо я не помиляюся. Так? Як ця школа для дітей зі зніженим слухом? Так? Розумієте, тут є проблема, що дійсно здавалося, що є інвестиційний договір, який було укладено ще в 2008 році, відповідно до якого частина території відійшла до цього забудови.
забудовника. Цей забудовник, в принципі, недавно зареєстрований чомусь, так, по інформації, хоча 2008 року, тобто він чи є правонаступником, чи ні, треба з'ясовувати. Таким чином, дуже багато питань, які коло цього виділення стають. Але основне, на що треба звертати увагу, знову ж питання дітей. От давайте будемо чесними, щоб глядачі розуміли, що у нас дитячі установи, школи, дитячі садки, лікарні мають земельні ділянки, які не мають меж, встановлених меж, немає землевпорядної документації, немає присвоєних кадастрових номерів. Тобто, правоустановчих документів немає, що дозволяє от укладати такі інвестиційні договори і лишати дітей можливості, а ми розуміємо, що це єдиний обласний інтернат для діток з обмеженими можливостями. Чому ж ми так ігноруємо цю потребу? Бо все ж таки треба в першу чергу перейматися не котеджною забудовою, бо ми перетворюємося, Одеса перетворюється в таку спальну, спальні райони, де пріоритетом є цінності забудовника, його збагачення, але не соціальні потреби. Нам треба школи, дитячі садки, нам потрібні інтернати, які б для таких діток, бо це є дійсно проблемою батьків, і її треба вирішувати. І незалежно від того, що це обласного підпорядкування, земельна ділянка знаходиться в місті. От і депутати взяли на себе відповідальність, підтримавши таку ініціативу. Зрозуміло, пробачте, є телефонний дзвінок. Пропоную поспілкуватися, по-перше, з телеглядачами. Добрий вечір. Я все думаю, это все надо было быстро продать все. Это с Трусанова вся инициатива от него, без него там ничего не решится. А ему надо карман набить, чтобы откупиться, следующего купить там Голубова, еще кого, судей. Ему надо себя как-то в стороне этого всего. Ему надо нажиться, и все. Зрозуміла ваша думка. Дякую за телефонний дзвінок. Ну, якщо є коментарі, будь ласка. Ну, это мнение человека, и я думаю, что взгляды со стороны на разбазаривание такого количества майна городского, самого ценного. Мы сейчас можем говорить о том, что ушло таки 3,5 гектара в санатории Чкалова. При этом, при всем на мой вопрос, что те строения, под которые, собственно, и брали отвод земли, они составляют 1210 квадратных метров. Мы отдаем 3,5 квадратных метров. То есть в три раза больше. На мой вопрос, что же именно предполагается под обслуживанием административных зданий, ответ был на существующих. Существующие – это развалины. Их довели до этого состояния. То есть мы говорим о том, что я изучила КВЭДы, ну, та деятельность, которую осуществляет та компания, которая берет, собственно, в аренду эту землю, у них абсолютно четко одни из готели, готельный бизнес. То есть я задала абсолютно конкретный вопрос. Я хочу понимать, во-первых, какой отель. Может быть, будет отель «Одесса», который у нас на Морвокзале. И я не удивлюсь, что так и будет. Потому что мы понимаем, что 3,5 гектара под... Сейчас скажу, какие послуги будут надаваться. Отдых и развлечения населения. То есть очень абстрактно. Опять же, на мой вопрос, а что означает отдых и развлечения населения в данном разрезе, контексте санатория Чкалова? Опять же, ответ мне не был получен мной. Почему 3,5 гектара, и причем в технической документации пляж тоже примыкает. Будет ли пляж общественным, не будет пляжа общественным. То есть во все вопросы остаются без ответа, пожимаются плечами и ну вот так. Я согласна, что городу нужно пополнять бюджет, и земли, которые пустуют, либо которые там уже сооружения, которые взяты там в аренду или выкуплены в собственность, даже эта земля должна приносить прибыль. Но давайте говорить о том, что это 1200 квадратов. И, возможно, можно было бы отвести землю под собственность и дальше разговаривать. Но дело в том, что, опять же, все абсолютно знают, что будет с этой землей. Я имею в виду те чиновники, которые принимают решения. Они знают, когда, где, зачем будет выстроена и пристроена. И меня вот это, знаете, такая искренняя удивленность на мои вопросы вызывает еще больше негодования, потому что, ну, нельзя так дурачить людей.
Нужно все-таки белое называть белым. Да, вы выделили эту землю, да, вы там большинством принимаете это решение. Но давайте тогда быть честными и озвучивать, что ждет нас там через год, через два. Потому что французский бульвар перегружен, и расширение требует расширения, а мы его застраиваем, застраиваем. Все так. Тут самое главное, що треба ще зазначити, що саме цінне то, що дійсно це є земельні ділянки в Одесі, але ще треба не забувати, що після анексії Криму Одеса отримала можливість заявити себе як курортне місто. І в принципі воно так і є, бо в нас немає виробництв, і ми себе опозиціонуємо як курортне місто, і ще позиціонуємо себе як санаторно-лікувальне місто. І коли треба, якщо ми говоримо про ефективність господарювання нашого мера та депутатського корпусу, чиновників, то треба в першу чергу говорити про те, що треба розвивати саме санітарно-курортний потенціал, лікувальний, оздоровчий. І для цього треба відновлювати санаторії. Але ж дивіться, що відбувається. А не руйнувати. Чкаловський санаторій вже зруйновано, тому що, звичайно, там буде житлова забудова, і ми це все розуміємо, апартаменти так звані. Санаторій Україна, також ми його вже втратили. Красні Зорі, зверніть, будь ласка, увагу, там була ліквідаційна процедура, але на сьогоднішній день уже з'явився власник. Не будемо зараз про це говорити, яким чином, але ми втратили можливість відстояти для міста Красні Зорі. Тепер санаторій для діток Ласточка, яку Ластівка, за який боролися працівники, але сьогодні, вірніше, вчора на сесії я саме зверталася до колег і я пояснювала, що голосуючи за таке рішення, приймаючи рішення про припинення цього санаторію, кожен, хто голосував, бере відповідальність. Тому що ми припиняємо шляхом реорганізації дану установу, приєднуючи нерухомі об'єкти до лікувального закладу, до лікарні Резнікова дитячої. І коли в мене виник, я розумієте, хотіла просто розібратися, ми будемо що приєднувати, які будинки, вірніше, які споруди, і ці споруди потребують капітального ремонту, то нам пояснюють, що ці споруди в зв'язку з тим, що потребують капітального ремонту, і вони пожежно небезпечні, бо там дуже багато порушень, ми в зв'язку з цим і ліквідуємо. І передаємо іншій комунальній установі. Виникає питання, а інша комунальна установа, як може експлуатувати їх? Їх також треба обновлювати, проводити капітальний ремонт. Потрібно а як робити... взагалі це відіб'ється на лікуванні дітей? Нам пояснили, що все буде добре, бо Резніка буде готова прийняти цих дітей. І саме головне, а яким чином треба ж виділити спочатку кошти? Ви розумієте, що дві комунальні установи рівноправні, але нам говорять про оптимізацію. Оптимізацію лікарень, скорочення штатів, тому що це фінансово невигідно. І крім того, що дуже багато обласних дітей лікуються в цій, вірніше, оздоровлюються уже в цьому санаторію, в зв'язку з цим це є неефективним. Таким чином, і ще питання знову ж таки землі. Зверніть, будь ласка, увагу, що там великий участок, який не має меж, не має кадастрового номеру, тобто не підготовлена землевпорядна документація, і вона не буде передаватись нікому. Вона потім просто буде розділена тими, хто вже це запланував. Тому відповідальність одесити повинні розуміти на тих депутатах, які проголосували про таке ганебне рішення. Ще одне рішення щодо будівництва. Ви кажете, що зараз всі рішення будівництва, розпродаж землі, комунальних підприємств і таке інше. Щодо будівництва такого величезного торгово-розважального центру біля митної площі. Наскільки я розумію, там вже забудовник отримав всі документи необхідні і може вже будувати. Так що там і коли там буде? Там ситуація такова. Я не пам'ятаю, на якій сесії було прийнято рішення про відведення землі по адресу Приморская 1, і там пішли літери Б, В, Г, Д, і там аж до О, по-моєму. Тобто розбили на такі маленькі кусочки і, собственно, віддали в оренду землю. Собственник получает градусловие на этот 1 гектар земли по 0,995 гектар земли, практически 1 гектар, получает градусловие, ограничения, в которых, исходя из которых создает проект.
Ну, проект вы, наверное, видели, я это выкладывала в социальную сеть, это и, собственно, я мэру передала на сессии этот проект, потому что у него тоже было большое удивление. Проект колоссальный. Высота его по градусловиям 33,9 метров. То есть это выше, чем здание мэрии. То есть перекроет море, вид моря. Но еще есть технические этажи. То есть с техническим этажом высота практически 40 метров. Це від таможенної від площі, таможеної від площі, да, площі, так, і вверх. Тобто, щоб ви розуміли, це перекриває дах мерії Думської 1. Тобто це, але на цю сесію винесли відвід землі по Ланжероновська 1. И я начала, не совсем поняла сначала, когда изучала сессионный вопрос, а что это за кусочек, то есть, ну, к чему? И когда я изучала проект, так получилось, что я сумела достать проект этого торгового центра, я поняла, что это смотровая площадка, которая как бы выходит на Ланжеро. То есть в проекте этот земельный участок уже заложен. Только сегодня они отводят землю. То есть, грубо говоря, у нас все, вы понимаете, идет наоборот. Вместо того, чтобы сначала отвести землю, обсудить, собственно, под что мы ее отводим. То есть уже принято решение, уже проект готов, а сейчас им не хватает этого кусочка вот для смотровой площадки. По-перше, вирішують, що робити, а по-друге, вже підводять такі законні основи під це, так? Причому градусловие абсолютно свежі. Тобто об этом строительстві речь йде уже достатньо давно. І були предыдущие градусловия, которые были отменены, и, собственно, проект был, там был на 45 метров высотой проект. Я видела и предыдущие градусловия, и предыдущий. То есть сейчас как бы мы немножко поступили на 5 метров, но при этом, при всем, градусловия выданы в июле месяце 2017 года. И, собственно, вот под эти градусловия был сделан проект новый. То есть речь идет о том, что... И когда я задала вопрос руководителю управления архитектуры, он почему-то стал говорить, что это не так. Что там высота 21 метр и не больше, уже с техническим этажом. Что это не перекроет ни в коем случае. Ну тогда мне непонятно. То есть есть градусловия, то есть это документ подтверждающий. Есть проект. Проект, возможно, может меняться. Тут как бы проект не последняя инстанция, потому что еще не было градсовета. Не было обсуждений, не было ничего. Но при этом развели руками. Ну, я дозвольте тут ще доповню, бо у нас немає головного архітектора в місті. У нас, на жаль, містобудівна політика руйнує історичний ареал. Бо коли головний архітектор міста на сесії, на відповідь колеги, говорить про те, що у нас є норми 21,3, то, вибачте, і колега каже, що є містобудівний розрахунок, який передбачає, що це буде більше 30 метрів, то вибачте тоді, ну як же це так можна маніпулювати? І ви розумієте, от я підтримую, що у нас все навпаки, вони роблять, порушують норму закону, і роблять все навпаки, а потім з цією маніпуляцією ще виставляють нас, як будто ми нічого не розуміємо і не розбираємося. І одеситам важко зрозуміти, а про що йде мова. І я приведу приклад, якщо дозволите, вже перейду до паркувальних місць. Так, будь ласка. Я вважаю, це дуже важливе питання, які одесити повинні знати і розуміти. Давайте згадаємо зараз театральну музичну комедію імені Водяного. Ми любимо ходити туди на спектаклі, водимо своїх діток туди. І дійсно нас дуже дратує те, що музична комедія з'явилася, вірніше, по праву та ліву сторону з'явилися паркувальні місця, але вони з'явилися шлагбаумами і будками, то це вже не паркування, щоб одесити розуміли, а це вже є стоянки. І от саме нам зранку, але це вночі, вислали рішення, яким додався в перелік таких спеціальних стоянок саме фронтальна частина музичної комедії. Це Поліантовича, а в документі... Ця ділянка вже буде як офіційна стоянка, так? Це вже офіційна стоянка, але зверніть, будь ласка, увагу. Все навпаки вони роблять, як зараз колега привела приклад. Вони спочатку що зробили? Уклали договір з оператором. Але цей договір з оператором вони уклали після того, як я з лютого вже розпочала тривожити їх і питати, на якій підставі чого відбуваються будівельні роботи. Встановлюються будки, риються котловани, шлагбауми забиваються.
І вони тоді що судорожно зробили? Що вони зробили? Вони зробили договір оренди з оператором на паркувальні місця, схему узгодили з усіма службами, все було дуже добре і чинно, але одесити повинні розуміти, що договір з оператором укладається лише після рішення сесії, а рішення сесії було прийнято, проголосовано лише вчора. А договір вже було укладено в лютому. Крім цього, я хочу, щоб також одесити розуміли. Є чітке розуміння того, що парковка і стоянка – це різні речі. Зверніть увагу, там фронтальна частина – це вхід до театру, облаштований будкою і облаштований шлагбаумами. Це нормально? Це не нормально. Якщо є порушники, які там їздять, то поставте, будь ласка, обмежувачі. Це є практикою цивілізованих країн. Зараз ми говоримо про культурну установу, яку ми всі обожнюємо, любимо і до якої ходять туристи. Ну що ж це ми по периметру встановили оці парковичні місця, але це стояночці місця, бо ще я хочу сказати, щоб одесити також розуміли, що з прийняттям такого ганебного рішення ще й бюджет недополучає, тому що є відмінність і в зборах за паркування, які сплачує оператор, і в зборах за стоянки, які також оператор сплачує. І різниця така, що в місяць недополучає бюджет порядка 400 тисяч гривень. Тому, вибачте мене, це є обман одеситів, це є поплюження культурного міста, якщо ми заявляємося, що ми не тільки туристичне, а й культурне місто. Тому я дуже болісно вчора прийняла рішення, коли запропонувала виключити з переліку цю адресу. Я вірила в те, що депутатський корпус мене підтримує, але, на жаль, лише 11 депутатів дозволили мене підтримати, я їм вдячна, але вибачаюсь перед одеситами, що ми не відстояли їх права. На жаль, насправді, на жаль. Ще одне рішення, на мій погляд, дуже таке скандальне, як і попередні, це виділення 26 мільйонів гривень на муніципальну охорону. Як ви його прокоментуєте і навіщо виділяються ці кошти, куди вони підуть і чому зараз? Що, не вистачає чи як? На одной из комиссий руководитель муниципальной охраны заявил о том, что необходимо увеличивать штат, что людей не хватает. На сегодняшний день штат составляет, по-моему, 197 или 192 штатные единицы, то есть человека, но необходимо до 300. Ого. То есть связано это с тем, опять же, с его комментарием, что они охраняют все коммунальные учреждения. То есть все коммунальные учреждения обращаются к ним с тем, чтобы они установили муниципальную охрану, так как это экономически невыгодно приглашать охранные фирмы коммерческие. Ну, соответственно, их нужно одеть, вот коллега комментировала, рассказывала. Нет, коли вони охороняють, хочется спитати, а від кого? Від кого? Від кого вони охороняють? Мерію ми знаємо від кого, вон в ролике, в сюжеті було озвучено. Приморские администрации охраняют, были там инциденты, когда тоже общественность заходила недовольная. Сейчас говорят о том, что нужно охранять все коммунальные предприятия. На вопрос, а когда же будем охранять школы, детские сады, потому что это все идет на сегодняшний день за счет родительского комитета, родительских сборов благотворительных. Сказали, что да, это включает в себя и школы, но я честно в это не верю. То есть в основном это будет под... Причем, вы знаете, у меня тоже недопонимание. Ведь это структура, которая должна быть прибыльной. То есть речь идет о том, что, во-первых, они обязаны контролировать, допустим, воровство тех же скамеек, да, выписывать штрафы там, за мусор на склонах и так далее. Они бездействуют в плане зарабатывания, принося пользу бюджету и городу. Они охраняют, это я считаю, частная охрана руководителей города, скажем так.
Ну, не лише ви так вважаєте. Так, вважаю так більшість одеситів. І, знаєте, я на сесії, коли виступала, дійсно, з цією програмою, знову ж таки, ми ознайомилися зранку, щоб ви розуміли, готувалися поспіль уже. Але основне, що мене збентежило, це те, що приймаючи програми такого роду, чи зміни вносячи до них, ми приймаємося одним головним питанням. Чи будуть ці зміни якісними для одеситів? Чи будуть вони якісні для окремих зацікавлених осіб? І саме отакий підхід, коли один раз виділили кошти, не вистачає, другий раз. Спочатку ми закупували бронежилети, ви згадуєте, з дубинками. Від кого? Від одеситів? За людські гроші? Це ж одесити повинні розуміти, що бюджет міста – це людські гроші. Людські гроші витрачаються на кого? На охорону, то вона повинна нас захищати. А ми зараз почуваємо себе захищеними? Я, наприклад, ні. Можливо, ви, то, чи хтось інший, то це ну, треба мене, про це обговорювати. Теж дуже дивує це питання, бо в нас є поліція, національна поліція, в нас є патрульна служба. Які також ми виділяємо достатньо багато коштів для допомоги. Ви розумієте, ми всім виділяємо, але ми почуваємо себе незахищеними. І я підняла питання. По-перше, давайте зараз розуміти, що безпеку сьогодні, небезпечними сьогодні є тротуари, транспортні дороги, маршрутні таксі, вибачте мене, з яких люди випадають, падаючі балкони, бо історичні ареали, історичні культурні надбання наше. Це взагалі жах. Я їздю зараз в тролейбусах і трамваях, бо чоловік від'їхав за кордон і просто в жахі знаходжуся, що відбувається. Тому як нас не розумієте, нас не цінують як одеситів, тому що нам не дають ті якісні послуги, за які ми сплачуємо податки і повинні, в принципі, достойно отримувати послуги, які це основні, це не тільки транспорт, да, це і безпека. Тому питання таких 6 мільйонів, про які йшла мова на цій... 26? Ну, 26, там йшла мова переброска, а де додається 6 мільйонів, розумієте? Але ж це 6 мільйонів, це достатньо великі кошти. Ви знаєте, я все ж хочу сказати, що все це відбувається тільки тому, що зовсім немає стратегії, планування. Ми не розуміємо, якою ми хочемо бачити Одесу там, через 5, 10, 15, 20 років. У нас діти ростуть, і ми не розуміємо, а що їх чекає, коли нема дерев, коли застройки, все в коробках, торгові розважальні центри. Вони потрібні. Але на мій погляд, ну, це треба теж системно підходити до цього питання. І саме страшне, що, собственно, ті люди, які, по суті, виконують менеджерську функцію управління містом, вони навіть не задумуються об этом. Тобто, нужно здесь и сейчас. А що буде далі, нікого не цікавить. Потому что нет понятия служения людям, которые содержат их. Кто такой мэр, кто такие руководители департамента? Если взять простым языком, это менеджеры, которые выполняют заявку громады. Должны выполнять качество. То есть инфраструктура, дороги, те же троллейбусы, трамваи. То есть это все, это заявка одесситов, о которой они говорят постоянно. Зрозуміло, зрозуміло. Ще одне питання, яке я хотів би почути ваші коментарі, про нього йшлося в сюжеті, це депутати Одеської міськради відмовилися затверджувати програму протидії ВІЛ-СНІДу. Я не зрозумів, це добре чи ні? Чому відмовилися? Ну, тут не можна говорити, що ми відмовилися, так. Це не дуже коректно, бо ми розуміємо проблематику. Я 2 хвилини. Ми не відмовилися, тому що на сьогоднішній день не треба маніпулювати цим питанням. Зараз окремі колеги, які і пропонували цю програму, маніпулюють. Бо ми розуміємо, що у нас є програма здоров'я, яка передбачає достатньо велике фінансування. 17 мільйонів – це не маленькі гроші. Правильно, да? 17 мільйонів. І це, ну, хай буде 14 мільйонів. Да. Ми зараз говоримо про закупівлю соціального заказу на 600 тисяч також, які направлені на... 160 тисяч, да. Але ну, це невеличкі гроші, але це все є. І це вже працює. І не можна говорити, що не виділяються кошти. Вони є і виділяються. Інша позиція, що така програма, яка передбачає 90 там,
99 мільйонів, із них 60 мільйонів бюджетних коштів, а це коштів одеситів, піде на такі актуальні соціальні проблеми, вони повинні бути розписані, конкретизовані, деталізовані, і щоб ми розуміли, як це ми будемо, як депутати, які несуть відповідальність за це рішення, контролювати використання, цільове використання цих коштів. Так, це вже друга сесія, з якій знімається це питання, бо ті, хто пропонують, не вживають ніяких заходів для того, щоб уконкретнити, да, кожну витрату. Наприклад, там, я знаю, що більша частина тих затрат, які прописані в цій програмі, їх невозможно проконтролювати. Одна з них – як збор использованих шприців на вулиці міста. А дворники у нас не повинні цим займатися, собственно. Ну, тобто, є питання, на яких нет ответа. И мы, естественно, мы не против этой программы. Но я знаю общественные организации, которые занимаются этой проблематикой, которые финансируются там. Я знаю, что почему... Давайте покупать услугу у них. То есть они точно контролируют. Да. То есть мы говорим о том, что это опять же в ручном режиме, мы между собой будем распределять, а кто будет участвовать в этой программе, а кто нет. То есть мы готовы голосовать за эту программу, но мы должны абсолютно четко понимать, что это прозрачная программа. Зрозуміло. Дякую вам за такі корисні роз'яснення, бо дуже багато питань, і я впевнений, що не всі одесити розбираються в цих хитрощах, які там приймаються на сесії. Нам саме дуже важко дякую. Розібратися з тими хитрощами, що відбуваються. Тому дуже дякую вам за ці корисні роз'яснення. І вам успіхів у вашій роботі. Дякую. Непростій роботі. Дякую. Все добре. Що ж, шановні телеглядачі, мені залишається підбити підсумки інтерактиву. Нагадаю, що сьогодні ми вас питали, хто більш винен в безкарному, що сесійному пограбуванні Одеси. І 56% телеглядачів вважають, що влада, яка за хабарі, не реагує ні на що. 20% вважають, що громада, яка не виборює справедливість. І 24% наших телеглядачів вважають, що виборці, які раніше голосували за Труханова. Дякую вам за голосування і за ваші дзвінки. Наша програма надійшла кінця. На все добре. До зустрічі.